Українська вишиванка на американському подіумі. Вітчизняні дизайнери представили американській публіці свій погляд на традиційне вбрання. Організатори назвали показ у Вашингтоні культурною дипломатією. Кажуть, такі заходи просувають образ України у світі. Кілька останніх штрихів і міс Україна-2013 Ганна Заячківська готова виходити на подіум. Одна з найкрасивіших українок зараз працює моделлю у Нью-Йорку, але спеціально приїхала до Вашингтона взяти участь у показі українських дизайнерів. Сьогодні я почула дуже геніальні слова. Нарешті про нас, як українців, не зі сторони теперішніх подій, а просто з сторони того, що ми розвиваємося, йдемо вперед. Ми несемо і далі цю родзинку, творчість. В Україні гарні не лише дівчата, а й національні костюми. У цьому вибагливу вашингтонську публіку переконували відомі українські дизайнери. Серед них Олена Даць, Оксана Полунець та Роксолана Богуцька. Культурна дипломатія, так організатори називають цей показ. Україна тепер має війна, має різні політичні проблеми, але є так багато, щоб позитив, щоб фокусувати на позитив. І ми хочемо бути як мікрофон для цього. Українські дизайнери мають гарні шанси вийти на світовий рівень, каже співорганізатор вечора Ірина Мазур. За її словами, за останні роки попит на українських дизайнерів у світі відчутно зріс. Зокрема, завдяки особливостям крою, тканин, поєднання стилів, вони привертають до себе чималу увагу. По-перше, українська вишивка, вона є дуже ярка. Це щось таке, коли людина, яка не має відношення до української культури, побачить один раз, вона візуально запам'ятається. Однак вийти на американський ринок буде непросто, говорить Людмила Рябій, яка привезла до американської столиці бренд «Орнамент». Але для того, щоб вийти на американський ринок на високому рівні, необхідно значні інвестиції. Для цього бренду необхідно, хоч би на рік, мати кошти на стабільний розвиток, на інвестування, на просування. Я думаю, просто треба набратися сміливості. Це одна із моїх мрій, коли б насправді у світі Україну не пізнавали лише через хороших, красивих дівчат. Я найменше цього хочу. Марія Пруст, Дмитро Савчук, «Голос Америки».